Закарпатські будівельники відновлюють зруйноване російськими обстрілами житло мешканців Херсонщини. Про перші результати робіт, що стартували у селі Новопавлівці, розповів перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Наші фахівці демонтували стару пошкоджену покрівлю та встановили нову на одному із приватних будинків. Днями мають привезти нові вікна і двері. Аналогічні роботи проводять і у селищі міського типу Великій Олександрівці. На трьох об'єктах працюють 10 будівельників. На житлових об'єктах замінюють покрівлю, вікна та двері. Завдяки злагодженій співпраці темпи реалізації запланованого досить швидкі. Тому переконаний, що ми впораємося із усім вчасно, наголосив Мирослав Білецький. Окрема вдячність місцевим жителям і владі, які допомагають нашим землякам усім, чим можуть.